Доброго ранку, в студії Оксана Туз. У 10 із 44 шкіл Сарненського району немає пільгового харчування для учнів, які мають статус чорнобильців. Через те, що зірвалися тендери на його організацію, з лютого школярі у цих закладах не отримують харчування за державний кошт, повідомила заступниця начальника обласного департаменту соціального захисту населення Тетяна Шевчук. Серед них навчальний заклад у селі Кричильськ. Там навчаються 5000 учнів і майже всі мають право на пільгове харчування. Наразі держава компенсує відсутність гарячого харчування, але цих коштів недостатньо, на думку жительки села Кричильськ Наталії Ковтун. Фірма, яка виграла тендер на харчування, не може розпочати, бо раніше у школі були проблеми з якістю води, розповів директор Юрій Гоч. Аби їх вирішити, провели додаткове хлорування та встановили фільтри. І з понеділка, сподівається директор школи, кухня знову запрацює, але вважає, що надалі потрібно змінювати процедуру проведення тендерів. Порожні вже з лютого, 6 лютого 2019 року, коли було припинено харчування у зв'язку з тим, що тендер не відбувся. Харчування було припинено 6 лютого у зв'язку з тим, що не відбувся тендер. Потім тендер відбувся, було оскаржено іншими учасниками, які брали участь у ньому. І до цих пір харчування не розпочато. Хоч вже на даний момент тендер проведений, є фірма, яка виграла, це Рамадес Україна. Але через те, що вода не відповідає певним нормам, харчування в нашій школі поки що не розпочато. Це виходить десь 300 чимось гривень на трьох дітей за місяць. Перш за все потрібно з'ясувати, що їм дати, бо щодня одне те саме давати не будеш. Дуже складно через те, що діти постійно їдять, по суті, тверду їжу. Хочеться, щоб харчувалися відповідно і по розкладу, так як в їдальні нас постійно годують по розкладу, діти звикають до цього. Коли починають вони на перервах перекушувати, це дуже важко, тому що дуже скаржаться на болі в животі і так далі. Проблема з харчуванням пов'язана з тим, що тендера починають розігруватися з початку фінансового року на 6 місяців, тобто з 1 січня. І дуже часто так відбувається, що якщо відбувається тендер, одна фірма виграла, інша оскаржує, і це може затягнутися в часі, а потім взагалі тендер скасовується. Ну і це є проблемою. Краще було б, щоб тендера розігрувалися під час літнього відпочинку і розігрувалися на цілий рік, щоб дітки не страждали від цього. Заступниця керівника обласного департаменту соціального захисту населення, яке є замовником послуг на організацію харчування чорнобильців, Тетяна Шевчук повідомила, зміни можливі у випадку прийняття держбюджету більше, ніж на рік. Сьогодні працівники Рівнетеплоенерго планують завершити ремонт аварійної ділянки біля Майдану Просвіти. Розпочали його учора. Це одна з 89 ділянок трубопроводу в аварійному стані, які виявили за літо. Майже усі вже відремонтували. Лишилася тільки ось ця ділянка біля Майдану Просвіти, що на ваших екранах. Про це нам розповів технічний інженер Рівнетеплоенерго Олександр Ющук. Що ж до опалювального сезону, то до нього підприємство готове, стверджує технічний інженер. Нагадаємо, опалення вмикають, якщо середня добова температура не перевищує 8 градусів упродовж 3 днів. Торік опалювальний сезон стартував 22 жовтня. Як ви бачите, що в принципі ділянка міняється досить невелика, близько 7 метрів 325-ї труби попередньо ізольовану ми ложимо, але якраз місце таке досить незручне. Тому ми його відклали, бо тривали підготовчі роботи, іменно організаційні заходи. Погоджували схема дорожнього руху, відповідно обиралися відповідні дозволи. Ми кожного року влітку проводимо гідравлічне випробування з метою якраз саме виявити такі слабкі ділянки, щоб оперативно до опалювального періоду їх замінити і взиму війти спокійно і вже працювати зимою без поривів. Ремонтний період загальному нам, якщо не зраджує пам'ять, десь біля 5 мільйонів обійшовся на тепломережі. Оржівський ОДЕК вийшов до чвертьфіналу Кубка України з футболу серед аматорів. У Новоград-Волинському оржівці обіграли Звягель 2-0. Нагадаємо, в першій грі в Оржеві рахунок був 5-1. А от інший представник Рівненщини, Сарненський Маяк, далі не пройшов. Після виїзної поразки 0-1 вдома сарненці зіграли в нічию 1-1 з командою «Юність» з села Верхня Білка, що на Львівщині. У чвертьфіналі ОДЕК та «Юність» зустрінуться між собою. Наразі у мене все. Наступний випуск новин. Дивіться менше, ніж за півгодини. А наш ранковий ефір продовжить моя колега Оксана Жужельська.